можна розпізнати поставлені до дитини. Можна навчити дитину правильному вокалу, техніці співу, грі на музичному інструменті, але при цьому дуже важливо не покалічити дитяче серденько, не поламати душу, не зробити з неї робота-виконавця, а вкласти в неї одвічні людські цінності, любов, доброту, ніжність, віру. Це один з головних постулатів Петра Леонідовича. Багато творів ним написано для дітей. От і зараз до вашої уваги твір «Жабка». Виконує хор молодших класів музичної школи номер 3. Керівник Ірина Лаговська. Концертмейстер Олена Полівода.